У Вінниці батьки знову почали отримувати пакунок малюка. Наприкінці січня пологові будинки міста отримали 433 бебі-бокса, які направили до Вінницької обласної лікарні та міського пологового будинку номер 2. Ще частину з них передали до департаменту соціальної політики. Для тих батьків, які не отримали бебі-бокс протягом 30 днів з дня народження малюка, державну допомогу будуть нараховувати у грошовому еквіваленті. Утім, згідно з рішенням Кабінету міністрів, вже з 1 липня 2021 року молоді батьки матимуть право вибору між пакунком малюка та грошовою компенсацією у розмірі понад 5 тисяч гривень одразу після народження дитини. Якщо журналістика тримається на об'єктивності, неопередженості та балансі думок, то проросійська пропаганда трималась на News One, 112 Україна та ZIK. Цієї ночі діяльність трьох телеканалів було заблоковано відповідно до рішення Ради національної безпеки та оборони. Як з'ясувалося, ЗМІ фінансувались країною-агресором. Як на санкції відреагувала політична спільнота, дивіться далі. Вчора пізно ввечері президент України Володимир Зеленський увів у дію рішення Ради національної безпеки та оборони, цим самим заблокувавши телеканали ZIK, News One та 112. Члени РНБО проголосували за введення санкцій проти Тараса Козака, який і є власником зазначених телеканалів. Не варто плутати ЗМІ, не варто плутати новини і фейки, і пропаганду. Це зовсім різні речі. Рада національної безпеки і оборони України, отримавши від Служби безпеки України очевидні докази щодо фінансування відповідних каналів з Російської Федерації, прийняла відповідне рішення. Президент Зеленський у своєму твіттері зазначив, що це і є боротьба в інформаційній війні за правду. Санкції – це складне рішення. Україна потужно підтримує свободу слова. Не пропаганду, яка фінансується державою-агресором, яка підриває Україну на шляху до ЄС і євроатлантичної інтеграції. Проте у Національній спілці журналістів України критикують рішення влади про блокування каналів. Голова НСЖУ Сергій Томіленко заявив, що це шокує міжнародні інститути. І спілка інформуватиме про надзвичайну ситуацію Міжнародну федерацію журналістів, Європейську федерацію журналістів та Офіс ОБСЄ з питань свободи медіа. Українські журналісти, медіа-менеджери та власники ЗМІ мають право на свободу слова та на професію. І несуть за свою діяльність відповідальність. Але відповідальність в рамках закону. Позбавлення без суду багатомільйонної аудиторії доступу до українських ЗМІ, заборона сотням журналістам та медійникам права на професію – це наступ на свободу слова. Прес-секретар президента Юлія Мендель пояснила, що рішення РНБО ухвалене відповідно до Закону України про санкції, постанови Верховної Ради та пропозиції СБУ. Тобто рішення не має нічого спільного з наступом на свободу слова. Ці телеканали давно забули, що таке журналістські стандарти, перевірка фактів або висвітлення принаймні двох точок зору. Замість цього вони перетворилися на інструмент пропаганди, який використовується в інтересах держави-агресора, що порушила суверенітет і державні кордони України. Уже навіть підтверджено фінансування цих каналів з Росії. Під час голосування один з членів РФСЯ – це був голова Верховної Ради Дмитро Разумков. Пізніше він пояснив своє рішення тим, що санкції стосовно телеканалів – це завжди погано, незалежно від того, чиї вони. А проблему з телеканалами можна було вирішити відповідно до законодавства. Міністр культури та інформаційної політики зазначив, що рішення щодо блокування телеканалів давно зріло у суспільстві. Воно є хоч і винятковим, але вчасним. П'ятий президент України Петро Порошенко нагадав про те, що у свій час він заблокував російські телеканали і соціальні мережі, за що був розкритикований. Проте, на його думку, таке рішення показало свою ефективність. Також Порошенко пояснив, що не зміг заблокувати згадані українські телеканали, тому що це забороняється нормами права. Виникають інші питання. Чому Зеленський чекав аж 2 роки, коли проросійська істерія на каналах набрала небачених раніше обертів? І навіть заявив, що немає прав та повноважень закривати будь-який канал. І чому рішення РНБО не стосується каналу «Наш», де російські пропагандисти атакують нашу армію і вимагають притягнення до відповідальності наших воїнів? Блокування телеканалів викликало гостру реакцію народних депутатів фракції «Опозиційна платформа за життя». Побачивши свій знищений рейтинг та зріз підтримки України нашої політичної партії, сьогодні ви вдарили в серце демократії, у свободу слова. Існування демократичної незалежної України під загрозою. Запам'ятайте, ви не затулите рота ні нашій партії, ні мільйонам наших виборців. Запам'ятайте, ви не заткнете нас вбивствами, заборонами каналам
терором. Ми ініціюємо процедуру імпічменту президента Зеленського. Закриття телеканалів розкритикували і в Кремлі. За словами прес-секретаря президента Росії Дмитра Піскова, обмеження не відповідають міжнародним нормам. Ми можемо тільки засудити в даному випадку ці дії української влади. Політолог Ілля Куса пояснює, що є різниця в реакції на блокування телеканалів з політичної точки зору та з точки зору свободи слова. У політичній площині західні партнери з розумінням поставились до санкцій. У США таке рішення підтримали в контексті боротьби з дезінформацією та російською пропагандою. Офіційної відповіді від Європи ще не було, проте позицію щодо санкцій там начебто підтримують. Я не думаю, що репутація України сильно погіршиться, наприклад, на міжнародній арені, тому що, знову-таки, ця історія, вона є більше локальною. Вона хвилює більше саму Україну, максимум деяких європейських партнерів, які в курсі ситуації, ну, які просто будуть реагувати в контексті російської політики, але не більше. Проте, за словами експерта, якщо почнуть підіймати питання свободи слова і переслідування журналістів у судах, то в Кремлі зможуть активно спекулювати цим питанням. Юлія Рибчинська, Дмитро Боднюк, новини «Правда тут». Увірвався зі зброєю та почав вимагати кошти. На Вінниччині невідомий вчинив розбійний напад на дівчину. Сталося це о 6 ранку, поки дівчина ще спала. Чоловік зірвав замок на вхідних дверях, увірвався до будинку, зв'язав потерпілу та погрожував вбивством. Поки дівчина сиділа зв'язана, зловмисник пограбував будинок та виніс звідти понад 100 тисяч гривень. Нападника вдалося затримати поліції. Що йому за це загрожує, дивіться далі у сюжеті. Поки ви спите, грабіжники працюють. Подія сталася у селі Гаврішівка, що на Вінниччині. О 6 ранку до одного з місцевих будинків увірвався невідомий. Чоловік зірвав дверний замок, забіг до будинку та зв'язав її мешканку. Після чого почав вимагати, аби потерпіла віддала йому усі свої збереження, погрожуючи пістолетом. Мої батьки саме поїхали на роботу о 6 ранку, і я почула, що хтось увірвався до будинку. Я запитала, хто це. В відповідь я почула «это ограбление». Спочатку погрожував пістолетом, а потім зв'язав мене, сказав, щоб я йому не заважала. А у відповідь на всі мої запитання він мені відповідав мовчи. Поки дівчина сиділа зв'язана, нападник забрав з будинку понад 100 тисяч гривень, $700 та особисті речі. З повними кишенями награбованого він кинувся тікати. Налякана дівчина змогла звільнитися від мотузки вже за 10 хвилин. Вона вибігла з помешкання та почала дзвонити рідним. Я взяла свій телефон, який він залишив, і вибігла з будинку до літньої кухні. Там закрилася і зателефонувала своїй бабусі. Поліції про злочин повідомили батьки потерпілої дівчини. Згодом оперативникам таки вдалося встановити особу зловмисника. Правоохоронці з'ясували, що чоловік був не місцевий. До села він приїхав з Вінниці. То, як виявилося, згодом зловмисник має кримінальне минуле, адже вже був судимий за зґвалтування та незаконне зберігання зброї. Заборонені речі якісь є в домі? Нема. Скільки вам років? 53. Раніше судимі? Так, да, давно. За які злочини? За знасило. Скільки років відсиділи? 7. Зловмисник, озброєний пістолетом, увірвався до приватного будинку, де зв'язав дівчину, катував її, погрожував вбивством, примушуючи сказати, де знаходиться заощадження родини. Наразі зловмисник затриманий в процесуальному порядку. Він раніше судимий за зґвалтування і незаконний обіг зброї. За вчинення вказаного розбійного нападу йому загрожує до 12 років позбавлення волі. Обшук у помешканні затриманого підтвердив факт скоєння ним злочину. Адже в будинку правоохоронці знайшли речі, які він напередодні награбував. Нині ж вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Новини «Правда тут». Безпека понад усе. Поліцейські Прикарпаття організували акцію-експеримент з виконання світловідбиваючих елементів в одязі. Місцеві на власні очі змогли побачити, як у темну пору доби змінюється вигляд пішохода, який має в одязі світлоповертальні елементи. Адже при наявності таких елементів в одязі пішохода можна побачити за 100 метрів, а без них можна і взагалі не розгледіти. Чи корисним був експеримент, розкажемо далі у сюжеті. Бачиш темну курточку? Бачиш, її взагалі не видно. А ту світловідбиваючу курточку бачиш? Бачиш, наскільки вона яскрава? Коли світло фар світиться автомобіля, дуже видно пішохода. Тому що треба безпечно переходити дорогу, правильно? До речі, в мене є така штука отут. Ану!
Ось так поліцейські демонструють, наскільки змінюється вигляд пішохода в темну пору доби, якщо він має в одязі світловідбиваючі елементи. Для того, щоб донести цю інформацію до кожного містяна, в центрі Франківська розгорнули справжню акцію «Експеримент». Сьогодні ввечері ми використовуємо манекени, це є уявні пішоходи. Також ми залучили службові автомобілі з увімкненими фарами. І ми показуємо, наскільки видно пішохода в темному одязі. Потім ми показуємо пішохода, який має світловідбиваючі елементи на одязі. І третій манекен – це якраз показують світловідбиваючий одяг. Це є куртки, штани. Головною метою акції було донести пішоходам, наскільки важливо бути помітним, особливо в темну пору доби. Адже при наявності світловідбиваючих елементів в одязі водіям набагато легше розгледіти перехожого навіть з відстані 100 та більше метрів. А ось без них видимість перехожих зменшується в рази. Так як я водій, то для мене дуже важливо, я бачу вже за метрів 200 людину. Я на велосипеді катаюсь, так само жилети використовую, дитині даю. Поліціянти провели не лише інформаційну кампанію, а й зробили подарунки містянам. Для тих, у кого не було світлоповертаючих елементів, подарували спеціальні браслети. Молодець. А ми тобі дамо зараз такі браслети. Якщо на одязі є нашивка, то носимо, а якщо нема, спеціально ми не одягаємо. Я навіть не знаю, що таке є. От нам перший раз розказали. Як ти вважаєш, ці світловідбиваючі елементи тобі потрібні? Потрібні. А чому? Щоб мене не збила машина. Це дуже корисний елемент, особливо я повертаюся вночі. Ну і це дуже потрібно, оскільки щоб водії тебе бачили. Я сама використовую світловідбиваючі елементи. Є і в елементах одягу, але ось подарували. Зокрема, поліціянти наголошують, особливо важливо дбати про безпеку дітей. Не купувати їм занадто темного верхнього одягу, а звернути увагу на наявність в ньому світловідбиваючих елементів. В разі, якщо такі відсутні, запастися спеціальними браслетами або аксесуарами. Про безпеку дітей потрібно обов'язково подбати батькам. І якщо батько чи матір порушує правила дорожнього руху, дитина це буде бачити і відповідно буде брати приклад. Тому ми наголошуємо, подбайте про безпеку як свою, так і про безпеку діток. Та наявність світлоповертальних елементів в одязі дбає не лише про вашу безпеку, а й про вміст вашого гаманця. Адже згідно оновлених правил дорожнього руху від 25 листопада тепер кожен пішохід в умовах недостатньої видимості зобов'язаний мати світлоповертальний елемент. Це може бути наклейка, браслет або ж одяг. В інакшому випадку штраф у розмірі 51 гривня. Поки сума не надто висока, втім у поліції кажуть, з часом сума штрафу зросте в рази. Анастасія Антонюк, новини «Правда тут». Високі премії за відкати Державне бюро розслідувань затримало головного бухгалтера поліції Миколаївської області за організовану нею злочинну схему. Посадовиця призначила працівникам поліції завищені премії без жодних на те підстав. А з нарахування коштів вона отримувала свою чималу частину. Слідчі ДБР задокументували факт передачі касиру 39 тисяч гривень. Того ж вечора слідчі ДБР знайшли ці кошти в особистих речах бухгалтера. Чиновницю та інших причетних до справи осіб затримали. За їх злочинні дії їм загрожує покарання на строк від 5 до 10 років позбавлення волі.